говорять, там золота миля, золотий кілометр, що в тому плані, що це комфортно. Що в першу чергу це створюються додаткові умови і для людей, які тут проживають, які тут працюють, які тут навчаються, які тут будуть або захотят відпочивати. Я впевнений, що з економічної точки зору після цієї реконструкції ця вулиця, вона теж оживе, я маю на увазі в частині малого бізнесу, там може якісь кафе, там якісь додаткові заклади, там може медичні, може якоїсь такого соціального іншого характеру. Але це вже бізнес сам буде вирішувати, що тут цікаво і на що є попит. От. Тому ми працюємо за те, що це генеральна реконструкція вулиці Коцюбинського. Ви знаєте, що ми займаємося проєктом на сьогодні проєктування вулиці Коцюбинського. В даному випадку це як для нас, умовно кажучи, це генеральна репетиція, як правильно треба комплексно підходити до облаштування простору в тих чи інших частинах міста.